Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі прогноз погоди на центральному каналі. На сході Київської області в день плюс 7 градусів. Вночі температура опуститься до плюс 3 градусів. Протягом доби небо буде хмарним, йтиме невеликий дощ. У західному регіоні в день також йтиме дощик. Температура становитиме до плюс 8 градусів, вночі плюс 5. На півночі в день плюс 4 градуси, вночі плюс 3. На півдні в день, як бачимо, досить тепло, до плюс 9 градусів. Вночі температура опуститься до плюс 4. В столиці в день плюс 7 градусів, вночі плюс 4. Протягом доби хмарно йтиме невеликий дощ. На цьому я з вами прощаюсь та бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди.